неймовірно всіх чернівчан цікавить реконструкція кінотеатру імені Івана Миколайчука. На сьогоднішній день, хто ще не бачив, преса може зафотографувати, ну, скажімо, робочий проєкт візуалізації, які вони є, підготовлені містобудівні умови та обмеження. На сьогоднішній день вже надійшли кошти до нас. І, значить, далі наша робота. Робочий проєкт ми надали на експертизу. Проєкт зараз проходить експертизу. Тільки ми отримуємо висновок експертизи, оголошуємо тендер підрядної організації. Ну, відповідно, це називається конкурс на державну закупівлю для того, щоб мати можливість, ну, скажімо, зробити основні закупки до нового року. Це і оздоблювальних матеріалів, і будматеріалів, і предметів інтер'єру, тому що, щоб, ну, скажімо, реалізувати всі задуми проєктанта, будемо старатися використати всі кошти. Тобто робота є.